вовремя. Каталук Чернецьк є, так, прокурор Ганенко у нас є, так? Прокурор нас чує чи ні? Так, бачу. Ну ви ж відкликаєтеся, все, добре. Отже, судове засідання оголошується відкритим сьогодні, 12 липня 2023 року. На сьогодні вкладалось розгляд судових матеріалів за апеляційною скаргою підозрюваного та його захисника. І ми вкладали для з'ясування деяких питань щодо повноважень захисника. Хто з'явився наразі, яка доповість? Добре. У нас склад суду працює у тому ж складі, і з'явилися ті ж особи, які у нас були тут у залі судового засідання, попередньому судовому засіданні. Нам вже всі пам'ятають, у нас виникло питання для з'ясування повноважень пана захисника Черниша. І для цього ми зверталися із запитом до Національної асоціації адвокатів України, виклали у запиті всі обставини. І отримали відповідь. Відповідь підписана керівником секретаріату Ради адвокатів України паном Вадимом Красником. Де зазначено, зокрема, що інформуємо Дніпровський апеляційний суд, що станом на 28.06. 23-го року, а також на день надання відповіді в єдиному реєстрі адвокатів України наявні відомості стосовно Черниша Дмитра Сергійовича, в тому числі щодо припинення його права на заняття адвокатської діяльності з 13.06.2019 року шляхом анулювання його свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю на підставі рішення дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Дніпропетровської області номер 6/ДПР-19 від 13.06.2019 року. Витяг з єдиного реєстру доданий до зазначеної відповіді. Відповідно до статті 32 закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачено, що наслідком накладення на адвоката дисциплінарного стягнення вигляді припинення його права на заняття адвокатською діяльністю є, зокрема, припинення такої діяльності. Додатково Національна асоціація адвокатів України повідомляє, що постановою 3-го апеляційного адміністративного суду від 9 грудня 2019 року у справі номер 160/63/23/19 було скасовано ухвалу Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 16 липня 2019 року, на яку посилався Черниш у судовому засіданні суду апеляційної інстанції. Також в ухвалі 3-го апеляційного адміністративного суду від цього числа 19 грудня 2019 року вказано, що суд першої інстанції зазначив, що не вбачає підстав для задоволення вимоги про зобов'язання Ради адвокатів Дніпропетровської області внести відомості до єдиного реєстру адвокатів України щодо позивача як адвоката, оскільки у разі забезпечення позову зазначених позивачем межах суд фактично ухвалив судове рішення про відновлення правового становища позивача Черниша, яке існувало до прийняття оскарженого рішення без розгляду справи по суті, що не відповідає меті застосування правового інституту забезпечення позову. Отже, відповідно до змісту цієї відповіді, підтверджено відсутність повноважень у захисника, оскільки, як вже всі чули, третій апеляційний адміністративний суд скасував те рішення, на яку захисник посилався у нашому судовому попередньому засіданні. Думка прокурора з приводу тих відомостей, яку ми щойно оголосили. Ваша честь, оскільки ми отримали відповідь з Ради адвокатів України, що у Черниша на даний час відсутнє право на зайняття адвокатської діяльності, тому суд не вправі допустити такого адвоката до захисту прав підозрюваних. Зрозуміло. Тепер нас цікавить підозрюваний пан Коклуб Олександр Іванович. Ви нас чуєте? А мене ви не бачите, не чуєте, все у вас там, все судно передає слово. Хай передає слово, я ж ні, ви заждіть, будь ласка, скандал нам не треба влаштовувати, ми вас вислухаємо, у
цікавий думка. Та можете мене не слухати, вам відмінь заявлений разом з клопотанням про відеоконференцію. Ви зараз неповноважний склад суду і ви починаєте з моїх повноважень. Від своїх почніть. Пане захисний, пане захисний, заспокойтеся, будь ласка. Підозрюваний, скажіть, будь ласка, ми бачимо, що апеляційна скарга, ну, з якою, яка є у апеляційному суду, вона підписана вами, є ваша підпис і підписана захисником. Скажіть, будь ласка, ну, з приводу тих обставин, що ви нам можете зазначити? У підозрюваного запитуємо. Олександр Іванович, що ви можете нам зазначити з цього приводу? Я передаю слово за своєму захиснику Чернику. Ви є апелянтом, я не чую підозрюваного. Я кажу, що я своє слово передаю Дмитрию Чернишу, так як я йому повністю довіряю. Ми на підставі відповіді Асоціації адвокатів не вбачаємо підстав для того, що ваш адвокат має повноваження. 139 Уголовного кодексу. Принуждення. Ви займаєтесь принужденням. Ну, ми вашу думку з'ясували. Послухаємо захисника з цього приводу, з приводу тих відомостей, яку ми отримали. Ви що нам можете зазначити? Я вам мушу зазначити, я вам відвід заявив, а склад суду, якому заявлено відвід, не має права будь-які проводити процесуальні дії. І те, що ви творите, там з'ясовуєте, я ще не завершив, коли я завершу, тоді можна буде і вам що-небудь сказати. Я ж вас нормально 5 хвилин послухав, тому 5 хвилин послухайте мене, якщо на те пішло. Ну, а в чому там, зрешті-решт, проблема? Так от, є така справа чудова, Мартинюк проти Росії, це коли розглядали апеляцію людини, яка вже фактично відбула адміністративне стягнення у вигляді, скажімо так, адміністративного арешту. Так от те ж саме, що Мартинюк проти Росії, зараз витворяєте ви, це коли справа дія домашнього арешту 24 червня завершилася, ви зараз починаєте типа посилено розглядати, щось там намагатися розглядати апеляційну скаргу. Це по-перше. По-друге, неповноважний склад суду, бо якщо ви по моїй заяві задовольнили відеоконференцію, а тільки я її підписав, і не бачите відводу, так воно ж в одному документі, що ж ви так? Там чорне і біле, там чогось іншого немає. Дуже сумно, що ви не бачите собі відводу. Це грубе процесуальне порушення, а склад суду, який прийняв рішення у неналежному складі, воно під будь-якому випадку, навіть якщо воно вірне, воно підлягає скасуванню. На жаль, у нас, скажімо так, реалії такі. А по-друге, давайте ж, ви хотіли почути мої повноваження, давайте тоді заслухаємо, на якій підставі я маю право брати участь. Ви ж до цього хотіли перейти. Не може не тішити, що наш суд нарешті вирішив, як кажуть, послухати, що ж з цього приводу говорять міжнародні норми і чинна Конституція України. Я ж, бо ви якось так на День Конституції просто спорожнилися на неї. А це доволі таки сумно. Дім, перше, вони ж минулого разу прийняли рішення, а потім пішли... По-друге, я просто хочу все-таки нагадати з цього приводу, що я взагалі-то допущений. І переймати, скасовувати своє ж рішення, ну якось так в нас не прийнято. Бо якщо так робити навіть по хитрожопому, як зробила прокуратура в цій справі, що слідчі допускає, прокуратура скасовує, і то вони розуміли, що вони своє рішення скасувати не можуть. А ви своє рішення то приймаєте, то скасовуєте, то починаєте з власної ініціативи, бо прокурор ж не спроможній, знайти якісь відомості. Ви спочатку отримуєте ті відомості, які вам потрібні, своїми якимись позапроцесуальними запитами, потім їх зачитуєте, а потім їх і оцінюєте. Так а що це за склад суду, який сам здобуває докази, сам їх кладе у справу, не ставлячи навіть на обговорення, і сам їх оцінює і приймає рішення, навіть не питаючи усіх інших. Воно ж наскільки інквізиційне право, коли я читаю кодекс, кримінальний процесуальний кодекс, слухайте, у нас написано, у нас визнається і діє принцип верховенства права. Сам слухайте, іноді лякаються, а з вами що там відбувається з трьома людьми, які дотичні до цієї справи? Чим ви краще Мартинюк проти Росії? Мартинюк просидів
на адмінарешті 7 днів. І в Росії струмили за це. По самі помідори досі цим рішенням років 20 ще лякати будуть. А ось людина пробула під домашнім арештом 2 місяці. Ви не досужилися такі зайняті і такі фіндіперсові розглянути цю справу. І ви ще місяць тянете і кажете, ви знаєте, Чернеш вам заважає. Так ви з'ясовуєте в межах апеляційної скарги, так, про всяк випадок, всі ці речі. А не з'ясовуєте стосунки з Чернишом всі ці 3 місяці, що ви чим зараз займаєтесь. Ви кажете, ну, упереджений склад суду. Я вам просто нагадую, це фірма, там, де визнала потерпілу, це Олександра Вілкула фірма. То так Олександр Вілкул, це той, який голову апеляційного суду привів за руку Булучі, голову Дніпропетровської облдержадміністрації свого часу, в апеляційний суд і поставив її головою. Це Наталія Деркачик він забрав з рідного Дзержинського суда. І це та людина, яка керує безпосередньо вами. Тобто, вами фактично в даній справі керує Олександр Вілкул, який, фірма якого є потерпілим у цій справі. Це при тому, що по реєстрам, якщо ви зайдете паливо КР, все, що КР, там чітко написано Олександр Вілкул. Тому, на жаль, ви не можете бути неупередженими. Вам відвід заявлено, а ви давайте щось будемо розглядати. Та без питань, будемо розглядати, воно ж скасується. Це я розумію, прокурор розуміє, і ви розумієте. Ви що, навмисно йдете на порушення всіх процесуальних норм, щоб ваше рішення було скасовано? Питання, для чого мені таке судочинство, врешті-решт? Я зрозуміти не можу. Ви хочете по моїм повноваженням послухайте? Давайте послухаємо. Другий розділ. Конституційні норми щодо представництва та захисту, ну і їх тлумачення. Розділ 2.1. Конституцією України є не лише стаття 131 зі значком 2, але й стаття 59, у якій зазначено наступне. Кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбаченим законом, ця допомога надається безоплатно. Жирним виділено. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Отже, незважаючи на зміну поняття правова допомога на правнича допомога, право вільного вибору захисника своїх прав залишилося, що більше відповідає концепції пріоритету прав людини, а не корпоративним інтересам адвокатів. 2.2. Зазначена позиція підтверджується рішенням Конституційного суду України номер 8 РП від 11.10.2005 року, де зазначено, що звуження змісту існуючих прав і свобод – це зменшення ознак, змістовних характеристик, можливостей громадянина. Звуження обсягу існуючих прав і свобод – це зменшення колу суб'єктів, розміру території, часу, розміру або кількості благ чи будь-яких кількісно вимірюваних показників використання прав і свобод. 2.3. В рішенні номер 13 РП від 16.11.2000 року Конституційний суд вже тлумачить частинку 1 статті 59 Конституції України з приводу «Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав». До речі, переписано з європейської норми. Так от, так це потрібно розуміти як конституційне право особи з метою отримання правової допомоги обирати за захисником своїх прав особу, яка є фахівцем у галузі права, а також за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Допуск приватно практикуючого юриста, який займається наданням правової допомоги особисто за дорученням юридичної особи як захисника, жодним чином не порушує право підозрюваного, обвинуваченого чи підсудного на захист. При цьому у вказаному рішенні КСУ послався на міжнародні норми. Зокрема, в основних принципах, що стосуються ролі юристів, прийнятих 8-м Конгресом ООН з питань попередження злочинності та поводження з правопорушниками, що проходив з 27 серпня по 7 вересня 90-го року, передбачається, що кожна людина має право звернутися до будь-якого юриста за допомогою для захисту і відстоювання своїх прав та їх захисту на всіх стадіях кримінального судочинства. Принцип один. Жодний суд чи адміністративний орган, іноді сам задаю питання, ви взагалі судом є, в якому визнається право на адвоката, не відмовляється визнавати право юриста захищати в суді інтереси свого клієнта. Принцип 19.
водночас КСУ визнав неконституційними всі норми чинних на той момент законів кодексів, які обмежували можливість надання правової допомоги виключно адвокатам. При цьому зазначені правові позиції КСУ жодним чином на даний момент не спростовані. 2.4. Продовження та розвитком вказаної правової позиції є рішення Конституційного суду України номер 1-23/2009 від 30 вересня 2009 року, де вказано пункт 3.1. Відповідно до Конституції України, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Частина 2 статті 3. Важливу роль у забезпеченні реалізації захисту та охорони прав і свобод людини і громадянина в Україні як демократичній правовій державі відведено право особи на правову допомогу, закріплену у статті 59 Конституції України. Це право є одним з конституційних, невід'ємних прав людини і має загальний характер. У контексті частини першої цієї статті кожен має право на правову допомогу. Поняття «кожен» охоплює всіх без винятку осіб, громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які перебувають на території України. Здійснення права на правову допомогу засноване на дотриманні принципів рівності всіх перед законом та відсутності дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Стаття 21, частина 1-2 статті основного закону, тобто Конституції. Крім того, реалізація кожним права на правову допомогу не може залежати від статусу особи та характеру її правовідносин з іншими суб'єктами права. Правову основу щодо цього висловив Конституційний суд у рішенні 13.1.2000 року. Зокрема, в абзаці 5 пункту 5 нотувальної частини цього рішення зазначено, що закріпивши право будь-якої фізичної особи на правову допомогу, конституційний припис «кожен є вільним у виборі захисника своїх прав», частина 1 статті 59 Конституції України, за своїм змістом є загальним і стосується не лише підозрюваного, обвинуваченого чи підсудного, а й інших фізичних осіб, яким гарантується право вільного вибору захисника з метою захисту своїх прав та законних інтересів, що виникають з цивільних, трудових, сімейних, адміністративних та інших правовідносин. Конституційне право кожного на правову допомогу за своєю суттю є гарантією реалізації, захисту та охорони інших прав і свобод людини і громадянина. І в цьому полягає його соціальна значимість. Серед функцій такого права у суспільстві слід окремо виділити превентивну, яка не тільки сприяє правомірному здійсненню особою своїх прав і свобод, а й насамперед спрямована на попередження можливих порушень чи незаконних обмежень прав і свобод людини і громадянина з боку органів державної влади, органів місцевого самоврядування і посадових і службових осіб. 3.2. Правова допомога є багатоаспектною, різною за змістом, обсягом та формами, і може включати консультації, роз'яснення, складання позовів і звернень, довідок, заяв, скарг, здійснення представництва, зокрема в судах та інших державних органах, захист від обвинувачення тощо. Вибір форми та суб'єкта надання такої допомоги залежить виключно від волі особи, яка бажає її отримати. Право на правову допомогу – це гарантована державою можливість кожної особи отримати таку допомогу в обсязі на формах визначених нею. Ви ж хотіли свято організм? Ні, там не потрібно читати нормативні документи. Ви нам скажіть, ви вважаєте, що у вас належним чином? Належним чином. І ви це вважаєте, доктор? Належним чином, так? Належним чином. Ви вас почули, коли я подивляюся до нарадчої кімнати. Ви вас почули. У рішенні Арктика проти України говорить Європейський суд про те, що, шановний пан прокурор, про те, що там сказано про те, що прокуратура долучила замість того адвоката, який не мав на той час повноважень, начебто, долучила іншого адвоката за рішенням суду. І адвокат не виконав свою священну обов'язку захищати клієнта свого.
Тому Європейський суд говорить про те, що долучення різними державними органами до розгляду справ адвокатів не є належним захистом, тому що порушує статтю 6 конвенції. Ви рішення Європейського суду, джерело права, виконуєте, прокуратура, чи вам похер на все, блін? А, прокурор, відповідь дайте у межах своїх повноважень. Ви зараз при виконанні обов'язків, і я вам у межах ваших повноважень даю питання. Закон про звернення громадян дозволяє мені це робити. В будь-який зручний для мене час, здається, 5 стаття закону. Прокурор, можете відповідь дати? Дима. Ви виконуєте рішення Європейського суду з прав людини Конституції? Ну, Конституцію ви положили на неї давно з пробором. Вона не, її не затверджував народ України. Чого? Ну, джерело ж права для вас діє. Чого? Конвенції якісь. Чого? Європейський вона суд з прав людини. Як джерело права. Прокурор. Що ви голову опустили? Відповідайте, будь ласка, на журналістський запит. Поки у вас є можливість. А чого суд не встановив повноваження взагалі прокурора? Появився на екрані, все. Та суди від заявили, вони очікали на радіо. Це якийсь мужик сидить, да. Мужик, ти хто? Що за упередження? Чого повноваження прокурора не встановлюють? Це що у нас? По умовчанню прокурор заїжджає в судовий процес? Приходить. Може його уволили неділю назад, блін, а відходить до сих пор. Кожна Ганя заїжджає. Для улучшення вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.